Напруженість, втома та надія – це емоції, які останнім часом відчувають українці. Про це свідчить нове дослідження соціологічної компанії «Градус Ресіч». Причини, що зараз диктують емоційний стан – страх за безпеку власних та близьких, розлука з рідними та втрата роботи. Їй позитивні відчуття. Переважають оптимізм та впевненість. Надію на майбутнє має половина опитуваних. І 61% впевнений у щасливій долі України. А з якими емоціями живуть дніпряни, зараз дізнаємось. Емоції змішані, але в основному, по більшій частині, бажання поскоріше, щоб війна закінчилась і всі наші парні були здорові. Це найголовніше. Хвилювання. Чому це ще твориться навколо, бентежить. Хочеться жити, дихати спокійно, а наразі це неможливо, тому що серце не на місці. Ось так. По-різному. Напевне, меланхолія, осінь на дворі. Мене переважає сум, тому що я переселенець. Дуже сумно за домом. Дуже якийсь смуток душі внутрі. Вже звикли до всього. Так що уравновішеність якась є, рівновага. Все зрозуміло. Всі ми ходимо під Богом. Злость за ту ситуацію, яка відбувається в нашій країні. Не зрозуміло, тому що війна на дворі. У мене багато друзів на передовій. Так хочеться жити, як раніше, там щось планувати. А живемо як на пороховій бочці. У мене радість, тому що в мене є діти, і я радуюсь моментами життя. А в тебе? Я радуюсь. Мабуть, хвилювання більше. Тому що багато дітей, троє. І постійно думаєш, як так, щоб все було спокійно і закінчилася війна. Замуж вийшла, свадьба була. Поэтому пока эмоции только положительные. Хорошие из-за того, что осень, скоро Новый год, а с другой стороны из-за войны плохое. Довольно позитивное. Я ушел с работы, которая меня очень сильно грузила. Жизнь наладилась, все стало хорошо. Война, конечно, немного все подпорчивает своими сюрпризами. Вот как вчера было, шел, получается, с мафией. Я играю в профессиональную мафию. Шел, увидел огонек, взрыв. Вот. Но потом понял, что типа, ну, раз было, значит, повторно не будет. Пошел домой с хорошим настроением. Поспал, выспался. Все шикарно.